Скульптура виконана з металу та полістиролу, висота 3,5 метри. Перехожі та учасники відкриття одразу почали фотографуватись з новим арт-об'єктом. Серед охочих зробити світлину на фоні Мідлвея. 12-річна Віра Ігнатіва розповідає про свої враження щодо нового арт-об'єкту. Ми з подругою сфотографувалися біля руки. Дуже гарна, вона синя. Це мій улюблений колір. Дуже гарна, як блакитна така. Працював над її створенням румунський скульптор Богдан Рац у рамках міжнародного мистецького проєкту «Moving Monuments» – пам'ятники, що рухаються. Про його мету розповів надзвичайний повноважний посол Румунії Крістіан Леон Цуркану. Мова йде про культурний проєкт, ініціатором якого є посольство Румунії в Україні. Він фінансується Інститутом культури румунським. Este vorba de o sculptură modernă, o sculptură modernă care călătorește. Йдеться про сучасну скульптуру, яка подорожує. Скульптура подорожувала країнами Європейського Союзу. До Миколаєва її привезли з Києва, де вона стояла на бульварі Шевченка. Представниця творчої платформи MyArt Дар'я Фрич-Алчина сприяла тому, щоб арт-об'єкт потрапив до Миколаєва. Дівчина розповідає, за якими принципами обирали місце, де буде знаходитись арт-об'єкт. Насправді, коли у нас виникла ідея привезти взагалі цю роботу в Миколаїв, то ми думали над декількома локаціями. Це була і Соборна площа, і початок вулиці Соборної. Ми почали говорити з розпорядниками локацій, і насправді восьмий причал нам допоміг і транспортувати її. І нам здалося, що це таке нове модернове місце з дуже крутою командою. Ми вирішили, що це може бути саме тут. І плюс тут є охорона. Це, можливо, теж важливо. Планується, що скульптура пробуде в Миколаєві до кінця року. Тоді ж і вирішуватимуть, до якої країни або міста вона поїде далі. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.